Привіт, друзі! Сьогодні я покажу, як я роблю швидкий маринад для крильців. Крильця такі чудові, всього два пальця у крильцях. І цей маринад, він дуже легкий, але підходить для крильців і у духовці, і на сковорідці, і на мангалі, і на шампурах, на чому завгодно. Для маринаду я буду використовувати ось такий тертий чесночок, гвоздичку, духмяний перчик. Отут у мене, мабуть, майоранчик є, не підписано, думаю, майоран. Червоний перець карі, карі і червоний каєнський перчик, а також у мене ось тільки змолов чорний молотий перчик. Потроху все сюди насипаю. Перчику. Взагалі, то рецепт дуже простий, що у вас на кухні є, тим можна і використовувати, аби аромат прянощів підходив до тої страви, яку ви готуєте. Ось я ще раз нюхаю майранчик. Я думаю, добре підійде, якщо я покладу його не дуже багато, отак стічки. Буде чудово. Для кольору і для особливої витонченості добавлю трошки. Оце у мене молота куркума, а не карія. Трохи вам збрехав. Ось. Ну, взагалі, коли я добавлю і духм'яного перцю, і гвоздіки, і всього ось коріандріку, чого тільки не добавлю, то оце куркума перетвориться на справжній карі. А зернята я розтовчу в ступці. Це зерна коріандру. Гвоздіки я візьму 2-3 штучки бутончика, щоб тільки ледве-ледве додало якогось визначеного смаку, ось 4. І духмяного. Ось стільки. Чуть-чуть для пікантності каєнського перчику. А тут у мене копчена паприка. Вона додасть теж чудового кольору. Ось стільки. Трохи гірчиці. Трохи дуже смачнючого майонезику. Отак. А тепер для того, щоб соусу було багато і щоб він краще лягав на самі крильця, я додавлю ще звичайної олійки. Я скуштував оцей майже готовий маринадик. Тут не вистачає кислоти. Я додаю лимонний сік. І тепер тут ще треба підправити чуть-чуть солодким. Я сюди не кидаю мед, тому що крильця дуже прості, із супермаркету, вони оброблені там всякою хлоркою, ще якимсь гімном. Тому цукру, я думаю, буде достатньо замість меду. Сіль. На мій смак вже все ідеально і чудово. Тепер я сюди додаю часник. І все це сюди виливаю. Щоб сподобалося моїм друзям. Годин 10-12 це оптимальний час для того, щоб крильця промаринувалися і не зіпсувалися. І були дуже смачні, м'які і запашні. Крильця я виложив на противень, застелив його фольгою. Духовочку розігрів до температури 200 градусів. І хай вони собі печуться. Ось такі чудові крильця в маринадіку вийшли. Я їх запік у духовочці і тепер хочу скуштувати, чи варте воно таке, чи того, чи не варте. І ще гаряченькі. Ух ти, так вони ж м'які, тільки що гарячі. Пахне. Так. Видно, що дуже соковиті. Зверху така скаринка. Я їх і не пересушував, але вони готувалися швиденько. І я думаю, повинні бути смачні. Угу. дуже смачно. Єдине, що б я хотів, щоб у них шкаринка була більш запечена, але це газова духовка, зверху гриля немає, я поставив під саму гору на максимум. Ну, щоб не пересушити, отак стільки зробив шкаринку і все. А якщо вам сподобався рецепт оцих крильців, маринадіку і як я це готував, ставте лайки. Величезні вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найспокійніше місце.